На годиннику 10 ранку. Під стінами Хмельницького інституту управління та права, а тут розміщено один із пунктів тестування, зібралося більше сотні абітурієнтів. Хто весело гомонить з друзями, хто телефоном з батьками. А ось ці дівчата вже вкотре повторюють віршовані розміри. Кажуть, література значно складніша, ніж рідна мова. Там багато творів, вони схожі дуже між собою, і можна перепутати. Дівчата у своїх силах впевнені, запевняють, до тестів готувалися самостійно. Не пішла я до репетитора, тому що українська мова вдається мені не дуже важко, я можу підготуватися сама. Почала готуватися на початку 11 класу, серйозніше підійшла до цього всього. А от Андрій Олійник точно знає секрет вдалого складання тестів. Хвилювання були, я надівся сам, щоб думав, кави випив, щоб не заснув. І настрій був виїзнов. Однією з особливостей цьогорічного ЗНО є те, що результати тестування стануть одразу результатами державної підсумкової атестації. Такі переваги для учнів і для вчителів – справжнє випробування. Це стимул для вчителів, як перевірка вчителів, так, як професійність, їхня майстерність, ну і дітей. Чи відповідають вони тим вимогам, які поставлені перед ними державою? З української мови оцінка буде зараховуватися як за річну з української мови. І якщо ми не здамо українську мову, то нам навряд чи віддадуть атестат. 10:15. Останні приготування і настанови. Головне, кажуть спостерігачі, добре перевірити документи. Обов'язково має бути сертифікат, обов'язково має бути документ, який посвідчує особу. Так? За цим критерієм абітурієнтів пропускають. Ну і вже тоді правильність розсадки також перевіряється безпосередньо в кожній аудиторії. Відповідно до документу, сертифікату, все звіряється. На складання тесту з української мови та літератури абітурієнти мають 2 години. Результати зможуть дізнатися на сайті Центру оцінювання якості освіти в так званому особистому кабінеті. Тестування з інших предметів складатимуть у червні. Надія Білова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.